Кубок от Папа Яки. Це і впливає на його рішення, які не зовсім типові для нього, не зовсім притаманні. Ігра поперек поля, Марлос. Вінтіньо, Матвієнко пробиває і 3-0. Те проти Сонза, передача в центр. Можна вийти, Матвієнко стріляє 1-0. Манчестер Сіті. Здорово на Жезуса, Давид Сільва катнув м'яч. Но... Родрігес взяв на себе ініціативу. Спішно достав подання, скутачі Матвієнко. Байка на правому фланзі. Матвієнко повертається на свою позицію. Ох, який дриблінг тут пройшов, який присилається, вже не знаю, сіплю. Чимало сей зробив сьогодні вже черга Максима Кучинського. Зараз відмін. Розгоніться, обіграє защитника і газон. Балашов. Чіпився. Проход, подача і Мемфіс Депай. Зупинити м'яч. Для удару. Ну, Матвієнко, простріл! Сьогодні не потрапив. Навіть у заявку. А, тим часом Матвієнко на дальню стійку віддає. І рахунок вже 2-1. Штовхнути м'яч. Півцов зараз ще раз на гіпсерінг. Лева струна полекарний гол. Подача. Центр подача. Удар на дальню стійку. Виходить простріл. Рахунок. Атліт це буде вже доволі прилічно. 7 очков. Да, 4. Степаненко перекоплює, але від нього м'яч відскочив. Матвієнко вибиває. І не вдається Алану Патрікові Майкону м'яч відвоювати. Нашаленіше. Ну і нагадаю, що рекордна вже суха серія встановлена у цьому матчі. Передача і хороший шанс у збірної Фінляндії. Этот шанс. Этого шанс. Динамічніший і мобільніший варіант. Артур тут впевнено відтирає додові м'яча. Артур не починає контратаки. Матвієнко тягне м'яч, обігрує суперника. Входить штрафний майданчик. Передача! І... Сюди динамікся через коротку середню передачу біляче. Продовжується атака, навіс! Нема під... Сьогодні так більше акцентований на атаку, хоча і корисний відбор. Передача на Кочергіна, Кочергіна.